розкажи мені, що ти любиш найбільше робити? Малювати. А що ти любиш малювати? Україну. Складність травми полягала в тому, що вхідний отвір був в лобній ділянці, а уламок цього вибухового предмету застряг аж практично в задній черепній ямці, тобто пройшов через весь мозок. Мені ж саме головне, що вона жива. Саме головне. Ми йшли і ці різкі взриви вгорі. Ми попадали під дом. Воно все там зривалося, страхіття, що робилося. Коли це все прекратилося, сестра моя голову піднімає, каже, що це таке. Софійки з голови фонтаном кров є. Ми всі в паніці, в шоці. Я закриваю її рукою голівку, щоб ж кров не остановити. В такій ситуації більшість пацієнтів взагалі не виживають, а якщо і виживають, то залишаються в так званому вегетативному статусі, тобто не можуть контактувати з оточуючим світом, а просто функціонують та їх годують. Вона може повністю розмовляти, контактувати. В неї є невеличка, незначна слабкість в правій руці і правій нозі, але в порівнянні з тою травмою, яку вона отримала, це насправді чудо. І ще ви казали, що бажання яке в тебе було одне бажання, ти казала? В Одесі. Щоб не було війни.